8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сенат США схвалив проєкт закону про оборонний бюджет на 2020 рік, у якому передбачається збільшення військової допомоги Україні на 50 мільйонів до 300 мільйонів доларів. Про це повідомляє посольство України у США у Фейсбуці. Зокрема, 100 мільйонів планують скерувати винятково на летальні види озброєнь. Крім того, законопроєкт пропонує розширити напрями допомоги США у зміцненні обороноздатності ЗСУ, зокрема, включити засоби берегової охорони, протикорабельних ракет та систем для протиповітряної оборони. Закон набуде чинності після його узгодження із Палатою представників та підписання президентом США. Спостерігачі ОБСЄ підтвердили розведення підрозділів та озброєння біля Станиці Луганської, як і з боку Збройних сил України, так і незаконних збройних формувань. Про це йдеться у звіті місії. Нагадаю, напередодні ворог завершив перший етап відведення своїх підрозділів у районі Станиці Луганської, відійшов від пішохідного мосту. Тепер сапери груп розмінування перевіряють дорогу і прилеглу місцевість. Громадян через КПВВ пропускають у штатному режимі. Раніше у штабі заявляли, що відведення сил на цій ділянці не послаблює оборонних можливостей українських армійців. По обидва боки процес фіксують представники моніторингової місії ОБСЄ. Дотримання сторонами умов вони відстежуватимуть ще кілька днів. Рішення про розведення сил на лінії розмежування в цьому районі тристороння контактна група ухвалила ще у вересні 2016-го. Звитяга нескорених відбудеться сьогодні у столичному Маріїнському парку. Це спортивні змагання серед воїнів АТО та ООС, які отримали поранення внаслідок бойових дій. В українському форматі їх проводять уперше, щоб спортсмени не втрачали форму, адже всесвітніх ігор нескорених цьогоріч не буде. Як ветерани готувалися до звитяги, Катерина Сривкова розкаже. На перший погляд, це звичайне тренування з легкої атлетики. Та серед цих спортсменів кожен герой. Вадим Свириденко – військовий фельдшер. Брав участь у боях за щастя та Дебальцеве в складі 128-ї бригади. На війні втратив кисті рук та стопи. Та це аж ніяк не заважає йому бігати. Ми бігаємо влітку, взимку, всі пори року, люба погода. Чудова погода, чудовий стадіон. Чому не побігати? Атлети тренуються двічі на тиждень пліч-о-пліч з тренером. Стараємося не нашкодити. Основне наше завдання – це не нашкодити, це допомогти, це відновити їхні можливості і допомогти їм психологічно, перш за все, реабілітуватися. У нас всі рівні, всі на рівних правах. Якщо щось там, як кажуть, є якісь відмінності в людини, ми просто коректуємо тренування, ми підлаштовуємося під людину. Звитягу проводитимуть на підтримку спортивних дисциплін, які будуть готувати на ігри нескорених 2020 року у Гаазі. Зареєструвалися близько сотні учасників. Пауерліфтинг, штовхання ядра, забіг на 3 кілометри, волейбол сидячи та веслування в двох дисциплінах. Ми даємо офіційний старт національним відборам. По регіонах будуть три відбори і національний відбір до ігор нескорених відбудеться в Києві 8 вересня. Ми побачили тенденцію, що дійсно воно дуже стимулює і побачили, як дійсно хлопці відновляються. Віктор каже, бігти 3 кілометри хлопці готові будь-якої миті. Та спортивні досягнення не головне. Ми не ставимо на меті також якісь результати показати, але підтримуємо наших побратимів, які втратили більше, скажімо, аніж ми. І ми розуміємо, що все це для них. Тарас пробігає близько 15 кілометрів щодня. Бігтиме і у звитязі та має значно амбітніші плани. Це допомагає. Біг дуже допомагає. Голова перестає боліти, самопочуття покращується. Я планую бігти марафон морської піхоти, який буде проходити в Сполучених Штатах Америки, 42 кілометри. Після тренування невтомний Вадим спритно змінює бігові протези на повсякденні. А далі на працю. Змагання стартують сьогодні об 11-й годині у столичному Маріїнському парку. Катерина Сривкова, Сергій Килимник, новини телеканал Інтер. Міністр закордонних справ Павло Клімкін назвав пасткою пропозицію Росії щодо військовополонених моряків і оприлюднив у Фейсбуці дві дипломатичні ноти, через які в нього виник конфлікти з президентом Зеленським. Росія в ноті вимагає від України визнати, що моряки могли вчинити злочин, схиляє Україну до визнання правомірності судового процесу над ними та за російським законодавством, а також опосередковано визнати окупацію Криму. І це попри те, що моряки вже півроку перед російським судом наполягають, що Росія
комісія не має права їх судити. Клімкін наголосив, його відомство мало повноваження без погодження з президентом направляти відповідь на російську ноту. Нагадаю, напередодні Зеленський звинуватив МЗС та особисто Клімкіна у тому, що міністерство не комунікує з ним у питанні звільнення українських моряків. Майже 200 дерев повалив буревій у Івано-Франківській області, пошкодив покрівлі 25 будівель. Наслідки злив та ураганних вітрів ліквідовували з півсотні рятувальників. Не оминула негода й Київщину. У Бучі, це неподалік Києва, загинула людина. У столиці госпіталізували двох. Шквальний вітер зривав дахи, валив дерева. Кілька з них упало на будинки і автомобілі. Потужна злива, яка затопила автошляхи, спричинила затори на дорогах. Через негоду на кілька годин затрималося прибуття потягів. Рятувальники понад 60 разів виїжджали на виклики у столиці. П'ятеро людей постраждали внаслідок падіння дерева на Львівщині. Троє з них – діти, двоє дівчаток, досі в реанімації. Аварійний сухостій мали зрубати ще навесні. Чому цього не зробили і хто відповість, дізнавалася Христина Гашенко. Із численними забоями голови та тулуба у Львівську міську дитячу лікарню потрапили діти 3, 4 та 6 років. Ще двоє дорослих чоловіків відмовилися від госпіталізації. Двоє дітей були госпіталізовані в реанімаційне відділення, стан при поступленні важкий. Одна дитинка була госпіталізована в хірургічне відділення з забоєм передньої черевної стінки. Трирічну Катерину із реанімації перевели у нейрохірургічне відділення. У неї вже навіть з'явився апетит. Що ти хочеш, Катруся? Це яєчка. Яєчка хочеш поїсти трошки? Ти вже хочеш їсти? Так. Добре, ми зараз будемо трошки їсти. Катерина разом із 38 дітьми кілька днів відпочивала у таборі у селищі Брюховичі. В той вечір малята разом із батьками сиділи на лавці біля вогнища на території відпочинкового центру, пригадує мама Катерини. Ну, батьки були поруч, буквально крок від дітей, всі були разом. І в один момент просто почули трускіт, хряскіт, і в секунді впала гіляки, чи то велике дерево, я вже зараз не можу пригадати, на частину лавки, де були діти. Вона відразу втратила свідомість, дитина хрипіла. На території відпочинкового центру людно, діти та батьки грають біля будівлі. Місце падіння дерева огороджене стрічкою. Якраз мої діти відбігли від вогня, я відійшов до них, і я бачив, що дерево попало вже, а далі ми вже не мали часу звертати увагу, чому воно впало. Ми просто дітей швидко вивозили в лікарню для того, щоб якнайшвидше надати першу допомогу. Після інциденту дерева на території центру обстежили екологи, запевнили повалений дуб, сухостій. Таких на території ще 4, їх обов'язково перед відкриттям табору керівництво мало зрізати. Втім, за перевіркою насаджень до екологів ніхто не звертався. Чому не спиляли сухостої та чому дозволили їх використовувати для розваг у відпочинковому центрі, відповісти нікому. Керівництва на території немає. Просимо охоронця зателефонувати до директора центру. Пані Лідія, ви питаєте журналісти, чи не могли б спілкувати з вами по телефону? Ні. Добре. Не можу. Не можу спілкуватися на семінарі. Тим часом у поліції відкрили кримінальне провадження. Винному у трагедії загрожує 3 роки позбавлення волі. Іванна Еліна, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Комітет розвідки Сенату США збирається у липні представити доповідь щодо втручання РФ в американські вибори 2016-го. Члени комітету вивчили понад 300 тисяч сторінок документів та заслухали свідчення понад 200 свідків, зокрема і сина Дональда Трампа. Доповідь оприлюднять 5 частинами. Перша охоплює питання безпеки виборів. Останню планують представити у вересні. У Гонконзі нові протести. Сотні активістів вийшли до Міністерства юстиції, виступають проти надмірного застосування сили поліції. Зокрема, хочуть, щоб влада покарала винних у силовому розгоні протестувальників на початку червня. Тоді стражі порядку застосували проти мітингарів гумові кулі та водомети. Втім, у поліції, кажуть, діяли в рамках закону. Нагадаю, протести в Гонконзі тривають уже 3 тижні. Демонстранти виступають проти законопроекту, який дозволить владі видавати Пекіну злочинців. І попри те, що парламентарі пішли на поступки активістам та відклали його розгляд, демонстранти не заспокоїлися. Тепер сподіваються привернути до себе увагу світових лідерів, які з'їжджаються в Осаку на саміт G20. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.